Всім вітання. Після тривалої перерви у роботі на сцені сьогодні в мене Сорочинський ярмарок. Починаємо створювати образ Парасі. Із леді ми робимо просто Парасю. Сьогодні в нас була репетиція до флешмобу, який відбудеться 24 числа до Дня Незалежності України. 31-ша річниця незалежності нашої держави. От. Юля мене преображає. Це буде коса. Ми доплетемо косу. Юля сьогодні така стильна. В очках. Угу. Це іміджеві? Так, це іміджеві. Вони не мають діл. Красиві. Це якийсь англійський стиль? Так, щось таке. Где-то там. Где-то тут и где-то там. Процесс. Так, знаешь, включаешь камеру и любуешься, за кого-то боку краще выглядать. Краще выключить. Не заважати процесу. Сьогодні мені написали, от кажуть, Монсеррат Кабальє в день концерту чи в день вистави своєї опери ніколи ні з ким не спілкувалася і не розмовляла, виключала. Тобто, хранила голос? Тобто, так. Навіть вона зі своїм поваром не розмовляла, тобто ні з ким. Могла писати записочки, це було святе, ну то великі ролі. От. А в мене сьогодні вже купа дзвінків, куча людей мене щось питають. Естественно. Говорять, не волнуйся, все буде хорошо. Чого я повинна переживати? Це, знаєш, і до того я не волнувалася. Я не переживала. І тут, знаєш, то хопа, то потреба. Волнуватися мені не треба. Пішла пити заспокійливе зразу. Подумала про це, знаєш. Важність називається. Задала важності. Щас ні. Тобто щас ми все... Думаю собі, я, може, колись хвилювалася, коли там було Сюзанна, Розіна, коли ролі такі величезні. Високотесатурні. А так, це супер щасливий день. Саме головне, що ми робимо. Але ну, ніколи з цього не треба робити свою погоду і жити як звичайно. От. Хтось там каже, що треба таке особливе їсти, щоб голос звучав, або що таке треба робити. Все як звичайно треба робити. І взагалі не нажиратися перед виставою, щоб потім тут сперло дихання. І живіт, просто жити. Живіт тиснув на діафрагму не треба. Воно ж потім опуститься, да. Може воно ні, я зараз вище підніму, я хочу ж вирівняти, бачиш, у мене ж запало. Я в Юлі давно не була. Наші, напевно, такі останні вистави були ще в січні. Да. Що я знімала, так? Да. Це було якраз Сорочинський ярмарок, так? Должен був бути. Ні. Останній працювала не я, а Галкіна. А, да. Ось. Ну, следующий должен був бути твій. Він був 23-го числа, а 24-го почалась війна. Так, ні вуха, ні. А наступний, мабуть, і мій, так. От він і є. Все по плану, все як має бути. Все потихоньку, все по... Так, якось дуже швидко пройшло півроку, так. Вроді як зовсім не думалося. Ніхто ніколи не думав об этом. Так, були якісь концерти у нас під фонограму, ще щось. У нас готується прем'єра балету «Нескорені», яка буде 24-го. Серпня на сцені театру, а також 26-го числа. Але от опер не було, правда? Я нічого не пропустила. Опер, чому? Що у нас було? Що у нас було? Що у нас було? Це було таке, у нас нічого такого не було, так? Да? Балет був. Балет в основному. Репетиція. Так що я відкриваю сезон. Ми наближаємо нашу перемогу, скоро вже перемога. Так що все буде добре. Але ми до неї вже готові. І морально, і фізично. Так. Сейчас, так, це я виб'ю. Гарний віночок Юля для мене знайшла. Я йду принесу мікрофон, щоб туди закріпити. І одну вишиванку зробити. Да, так, угу. Маємось. Ось і все. Робота майстра міжнародника Юлії Сміт. Дуже дякую. Дуже дякую. Прекрасно. Парася, мені 13 років. Да. Мені 13 іменало. Я пас. 13 на 8. Парася готова.
Парася готова. Кто-то, я подписывала в Фейсбуке, чтобы запросить гостей, и я забыла. Гости, приходите, заходите в мой дом, мои двери открыты. Украинские песни спеваете ж. У меня вчера был анекдот, рассказать твоим? Давай. Анекдот вчера. Кто ты по цьому? Почекай. Корчмар? Шинкарь. Шинкарь. Ой, я выправил. Вызывает Путин шамана. Приходит такой шаман, это там, а Путин его спрашивает. Гармония, это все, языком робишь, я... Вот так, бла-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 ла. Вот, ну и это самое. Я понимаю, для каких целей. Саша, я сейчас подойду к тебе. Вот, и это самое. А Саша, и он шамана спрашивает и говорит, скажите, а что будет через 5 лет? А шаман такой, бла-ла-ла-ла-ла, война с Украиной. Путин такой, да это я знаю. А вы лучше скажите, лучше что будет в быту? Вот сколько будет, допустим, в Москве стоить бутылка пива? А шаман такой, бла-бла-бла-бла, 6 гривен. Саша, так, ты мені подобається. Ай, мікрофон, мікрофон, мікрофон. Це би бачив звукооператор. Це би його заболіло. Мікрофон падає. Зараз спідничку ми вдягнемо, так? Спідничку. Так, я збиралась туалет. Нікому не скажу. На вулиці дощ. А взагалі по прогнозу передають проливний дощ. І якщо глядачі не прийдуть на мою виставу, буде щось страшне. Сильніше трошки. Ні, чуть легше, бо я руки вверх піднімати. Так, да, досить. Хто там? Не вийде. Хтось нас хоче. Це перша вистава, ви розумієте? Тому? На початку війни, так. Да. Моє. Мила Васильівна, за вами скучали. Ви про нас не думали, ви самодостатні, так? Да? Та чого ви не думали? Ну, таке ж ви тільки починаєте, а ми вже тут третій місяць. Таку жару. Кожен день сутками, поки доїдеш до роботи. Так, я ходжу пішки. Жара в нас сильна в Дніпрі. Приходиться приймати душ по кілька разів на день, так? Я вже тут 3 рази прийняла. Краса. Ой. Вистава. Чи я хвилююся? Я не можу сказати, що я хвилююсь. Я відповідальна і дуже знаю, що все має бути добре, щоб все було, щоб нічого не забути. Ми неділя мав одягати колготки чи не одягати? На сцену не можна без колгот? Ноги. Ноги важко нормально, не трогай. Угу. А ми тут ще зав'яжемо і ви мені коралі зашпіть. Де? Саша прийшов. Сказав про Прокопенка, що прийшов Саша. Саша, ми раді тебе бачити. Я прийшла до мальчика. Ти готовий до вистави? Я з тобою сідаю. А ти переживаєш перед виставою? Так. Да. А чого? Не переживай, как голос будет звучать, как вот первые секунды на сцену выхожу. Потом, да. Потом уже если нормально, то уже все. Но первые секунды переживаю. Вот перед выходом особенно. Особенно если, допустим, вот у меня не смык был, я вообще, блин, ну, вчера вообще я молчал. Ну с утра, ну я не то, что переживаю, я хожу, ну, думаю, постоянно голос дергает, мне надо было отвлечься, что-то спечь, там, что-то приготовить, чтобы не думать. А от мені сьогодні моя постійна глядачка написала, Леся, не переживай, все буде добре, сам вигла там подивилася, кусочок репетиції, глядачі прийдуть, зал буде. А я до того не переживала не тому, і почала що... переживати, розумієш? Я навіть не в тому, що прийдуть глядачі чи не прийдуть. Я все рівно. Що... Ну, якби ти ж хоч... Працюємо одинаково, прийдуть да, чи не прийдуть. Хоч не прийдуть, ти але от гроза, на лівому березі говорить проливна, так що не факт, що до нас. Ну, то прийде, але прийде. Хто купив квитки, думає, що той прийде. Взагалі дозволено продавати тільки 400, по-моєму, місць. Ну, це ограничення в зв'язі з тим, що якщо тривога, всі ховаються мало, до да. підвалу. Підвалі. До... Ну, у моргі нет місту. До любого голубя. Ігор Борисович, він гримується. Ну, що це? Правда? Так. Да. Молодець. Ну. Це вас вчили... Мене в консерваторії вже не вчили гримуватися. А нас учили. Да? У нас у Львові не було гриму. Нас учили гримуватися. Я не взяв то, що мені треба. А що тобі треба? Дві сюди. Мою камілаку. Тональний. Взяла на більш длинну.
потому что это более еврейское. Это це вообще кипа якась? Весь мокрый, уже весь стеку, понимаешь, уже все течет. Так, конечно, ты бы снял, а что ж снял? Лапсердак, ты пішов у нього з ним куватись. Я штани не одел. Я вот так. А я вот думаю, вдягати чи ні? Понимаешь, потому что вообще жаль. Я думаю, колготи вдягати чи не вдягати? Та ні, зачем тебе колготи? Та що, ну як, ноги все-таки ноги? А що ноги, ноги? На сцену не можна без колготи. А то перевіряти. Як і не можна в босоножках, щоб видно було пальці. А, ну в ножках можна. Особливо мужчинам. Особливо мужчинам без педикюра, коли нігті не накрашені. А ще одне, колись у нас була така в літературному відділі, бабця. І була прем'єра у мене «Колиска життя», я вся у вишиванці, вона така: «Все хорошо, Леся, ну от ногті красні». А я кажу: «А ви тільки гамно замічаєте, ви нічого доброго не замітили, не хочете нічого сказати». Так сьогодні от у вишиванці з червоними нігтями. Нічого? Нічого. Щоб не так замітно, то я намалювала червоні губи. Хорошо виглядиш. Так? Да? Ти посвіжила за віддих. Я відпочила гарно в Карпатах, коли ти не прийшов. Мені казали, я кажу, Леся, мені надоїло втягати, ще туди, кажу, за неї. От що за неї їхати? Ти машину маєш? То я пішком ходжу на гору. Згори на долину, згори на долину. Я похорошила, дякую. Ой, це приємно ні, почути ну, від свого партнера. Ти залімірували, хорошо. В театрі бачиш без гриму. Я хочу. Та хорошо вийде. Ніщо так не прикрашає жінку, як тимчасова відсутність чоловіка. Законного. Думаєш? Законного я маю на увазі. Законного. З Богом, тебе хороша спектакль. Все, дякую. Все. Всіх благ. Продовження слідує. Пока-пока. Я біжу на сцену. Тримайте за мене кулачки. Всіх благ. І миру Україні. І якнайшвидшої перемоги. Все буде Україна. Слава Україні!